приносить нам об'єкт дослідження, ми його досліджуємо. Спочатку ми його фотографуємо, тоді розрізаємо і досліджуємо даний об'єкт. Так розпочинається експертиза у відділі біологічних досліджень та обліку. У пакунку ножниці, якими, ймовірно, вбили людину. ДНК експертизи Івано-Франківському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі проводять як під час розслідувань, так і за заявами людей. В останньому випадку послуга є платною, розповідає завідувачка відділу Оксана Мицканюк. Щодо справ в кримінальних провадженнях, там трішки інша специфіка. Надходить постанова, надходить речовий об'єкт, речовий доказ, відповідно, надходження станом на сьогоднішній день надзвичайно високе. Найчастіше це є зміст нерозкритих злочинів, присилають надзвичайно велику кількість об'єктів для дослідження, там вбивства, крадіжки, зґвалтування. Також друге місце посідає ідентифікація трупів. Судова експертка сектору дактилоскопічних досліджень Ірина Олійник збирає відбитки пальців. Для цього поверхню присипає порошком, під яким і мають проявитися сліди. Якщо ж відбитки не чіткі, їх досліджують лабораторним обладнанням. Ми вже дивимося, чи є сліди, от. І вже тоді їх вилучаємо на липку стрічку. От кожної людини слід індивідуальний, і він не повторюється ні в близнюків, ні в будь-кого. От по цих ознаках, наприклад, початки, закінчення, злиття, розгалуження, острівці, місток, гачок, по них саме краще ідентифікувати. І воно, якщо ці ознаки є, вони незмінні. От можна продемонструвати, як світиться купюра під дією ультрафіолетової лампи. Ось ця купюра має всі захисні елементи, тому відрізнити її від звичайної пересічна людина не зможе. Відтак, чи фальшиві гроші з'ясовують під час експертизи, розповідає судовий експерт сектору почерковзнавчих досліджень, технічного дослідження документів та почерку Дмитро Гоголь. Подивилась, все нормально, водяний знак наявний, захисна стрічка наявна. В магазинах ще мають ультрафіолетові лампи, вони поклали, купюра світиться відповідним чином. І все. А ми вже встановивши за допомогою мікроскопа, способи друку, можемо встановити, що вона є підробленою. У Івано-Франківському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС працюють понад 130 людей. Від початку цього року провели більше 3000 судових експертиз. За словами заступника директора центру Андрія Танасійчука, на отримані гроші від замовних досліджень ремонтують та оновлюють обладнання. Ілона Захарук, Роман Болелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.